Вінниччина стає міжнародним трендом української євроінтеграції. Вона перша презентувала себе світовій спільноті в рамках спеціального проекту. Вінничан слухали в Раді Європи, Європарламенті, з ними спілкувались в Євросуді з прав людини та в Палаці націй. Це серйозна допомога країні загалом в її прагненні приєднатись до об'єднаної спільноти, запевняють офіційні представники України. Напрацювання Вінниччини щодо розбудови місцевої демократії та самоврядування здивували закордонних експертів і в той же час підтвердили, вони є пріоритетом національної політики, а це надзвичайно важливо для єврогромади. Ми подекуди спілкуємося різними мовами не тому, що хтось не володіє українською або ж навпаки. Подекуди їм доволі складно зрозуміти наше колишнє минуле, нашу ментальність і ту історію, через яку ми змушені з вами були, з нашими батьками, родичами пройти. Це рудимент, з яким ми спільно через отакі поїздки, через таку співпрацю повинні з часом позбутися. Цього разу європейці зрозуміли, що Україна і Вінниччина, зокрема, можуть стати гідними членами їхньої спільної родини. Переконаний голова облради Сергій Татусяк каже, під час презентації регіону потенційним партнерам намагались максимально продемонструвати його можливості – від політичної до культурної сфер. За 9 років євроінтеграційної роботи в області, яку активно проводить товариство «Україна-Польща-Німеччина», реалізували декілька сотень спільних з країнами-сусідками проєктів. Вони – найкращі приклади того, що подоляни готові сповідувати принципи та цінності, якими живе прогресивна Європа. Наше завдання – це мати партнера для Вінницького регіону в кожній країні Євросоюзу. Це складний шлях. Я зрозумів, що тільки безпосередній прямий контакт в Європі нам дасть можливість відкрити вікно в Європу. І це не самоціль, це в першу чергу реалізація спільних проєктів. А спільні проєкти для нас дадуть великий фінансовий ресурс через просвітницьку роботу в реалізацію великих проєктів в питаннях екології, житлово-комунального господарства, охороні здоров'я, освіти і, що немаловажно, в питаннях соціального захисту населення. В тому, що область зацікавить міжнародні ділові кола, учасники делегації не сумнівались. Адже Страсбург, в якому і розмістилась Рада Європи, називають її політичною і бізнесовою столицею. І саме тут вирішується майбутнє чималої частини світу. Рівень же вінницької презентації чи не вперше засвідчив – в Україні переходять від слів до діла. Сама презентація, вона більше присвячена якраз економічній складовій. Ми часто говоримо про економізацію зовнішньої політики, але знову ж таки говоримо. В даному випадку Україна показала, що вона може бути цікава не тільки тому, що там є ставка Гітлера чи склеп Миколи Івановича Пирогова. Вона цікава тому, що в нас є, по-перше, ресурси людські, по-друге, земельні ресурси, по-третє, мінеральні ресурси і, по-четверте, серйозний туристичний потенціал. Знову ж таки, вимушений сказати, поки що лише потенціал для іноземних інвесторів. Масштабний презентаційний євротур делегація Вінниччини завершила підписанням двох протоколів намірів про співпрацю з французьким Ельзасом та швейцарським кантоном Фрібург. І то не єдиний його результат. Є всі підстави сподіватись, що враження, які залишила по собі область в європейських дипломатичних структурах, висунуть її на перші позиції в питаннях співпраці з міжнародними фондами і грантодавцями.